sedmi prozbách Oče náše pouze k jedné prozbě Ježíš dává výklad. Z sedmi prochání do modlitby Oče náš lише do jednoho Ježíš dává pojasnění. Oče náš se modlíme, Oče odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Ми молимося, Отче, прости нам наші провини, як ми прощаємо нашим винуватцям. Проч не можемо відпустити? Чому не можемо простити? Протоже ми си не усвідомлюємо чи не признаваємо свої гріхи. Бо не усвідомлюємо і не признаємо своїх гріхів. Свої вини перед Богом. Свої провини перед Богом. Ježíš таки нам říká, co nechceš, aby ti jiní dělali, nedělej jim. Ісус нам каже, що не хочеш, щоб тобі інші робили, не роби і ти їм. Ми не хочемо, аби нам інші конали зло. Ми не хочемо, щоб інші чинили нам зло. Але ми то зло конаме. Але ми це зло робимо. А ми си кажемо, що то зло не є. А кажемо, що це не є зло. Але подивися на овоце. Але подивись на плоди. А вжийся до тієї ситуації, ніби то тобі так ніхто уробив. І вжийся до тієї ситуації, якби тобі так зробили. То вже не хочемо. А цього вже не хочемо. Подивися. Так як ти осуджуєш того другого, ти діяєш чесно то саме, ще гірше. Та як ти посуджуєш іншого, ти те саме, ще гірше робиш. Але хто каже? Коли покажуть це? Так все образить. Образиться. Каже, то є правда. Але це правда. Небо не є то правда. Хіба це не правда? Зачне зужити. І почне лютувати. Що то в нас є? Що це в нас? Нескопність приймати правду. Нездатність приймати правду. Дідичний гріх. Знову первородний гріх. І нам ніхто пові правду образа. Коли хтось скаже правду, образа. А чоловік, він си має спомнять на того чоловіка. І як тільки людина згадує ту особу, уж зачне то снавати цичити. Вже почне нервуватися. Червона твар. Червоні обличчя. Зачне аж трепат. Руки трясуться. Не снашіме правду. Ми не зносимо правду. То є знак піхи в нас. Знак гордині в нас. Як є про нас тяжко признати си то слово «згрішив сем». Як для нас важко признати те слово «згрішив»? Давид був святий крал а пророк. Давид був святий цар і пророк. А як тяжко му було си признати свої подлост а свої хитрації? І як важко йому було признати підліз і хитрість? В určité області. В певній області. В інших областях був мудрий, справедливий. Але мав свою область. В інших областях був мудрий, справедливий, але мав свою ділянку. Істі, він мав чистилище на землі потім. Так, він мав потім на землі чистилище. В Божім слові є то указане на том його сину, який се поставив проти нього. В Божому слові це показано на сину Давида, який виступив проти нього. Люди, які не є схопні відпустити другим, з одного боку, люди, які не здатні простити іншим, пожад мають поцит, що Бог їм не відпустив. Постійно мають відчуття, що Бог їм не простив. Можуть ходити і до святої тайні сповіді. Можуть ходити і до святої тайні сповіді. А постійно мають, пожад се сповідають до неконечно. І безконечно сповідаються. А пожад не мають покою в душі. І постійно не мають спокою в душі. Де кожен? А де корінь? Протоже не доказали просто відпустити другим. Бо не зуміли простити іншим. Проч не доказали відпустити? А чому не зуміли простити? Протоже си не доказали вправді признати свій гріх перед собою. Бо не зуміли вправді перед собою признати свій гріх. А усвідомити си, що Бог, коли відпустив мені. І усвідомити, що коли Бог простив мені. Так, мої длуги са далеко вічі, ніж вучі Богу, ніж якогоколи чоловіка вучі мені. То мої бори щодо Бога набагато більші, ніж будь-якої людини до мене. Коли вас ніхто вельми уразі, або вам способі болесть. Коли вас хтось дуже образить чи спричинить біль. Самозрі, перші реакція є себежаль або ненависть. Очевидно, що перша реакція – себежаль чи ненависть. То сон механізми, які функують в старим чоловіку. Це механізм, який діє в старій людині. Є, треба її знати. Треба її знати. Чи перші віці є, чоловік се потребує вентилувати. Перша річ, людина потребує вентилюватися. Є треба на молитві си усвідомити, що Бог мене бачить. Треба на молитві усвідомити, що Бог мене бачить. Є то якоби вийти до світельного сроку скрізь внутрішній крик великої болесті а плач. Це наче увійти до світельного стовпа через внутрішній крик великого болю чи плач.
Йде зде о уплне віддані се Богу. Тут йдеться про цілковите віддання себе Богу. Руки автоматично вилеті нагору. Руки автоматично здіймуться вгору. А з грудла вихází základний пазвук скрзе самогласку А чи У. А з уст виходить основний звук через голосну А чи У. В této хвілі споєнні з Богом настава освобозені а покой. В цей момент з'єднання з Богом настає звільнення і мир. Покуд нема можливість так-то дати проблем Богу, якщо немає можливості так віддати проблему Богу, можу алеспонь поглясно опакувати: Боже, ти то видиш. Можу хоча б напівголос повторювати: Боже, ти це бачиш. З відпущенням ще одна віць. З прощенням пов'язана ще одна річ. То зважче ту на Україні специфікум. Це є особлива специфіка в Україні. Толік забобону, як отаді є, то є ужасне. Стільки забобонів, як тут, рідко зустрінеш. Всіляке поробені, одробені. Пороблення, відроблення. А не він, це всіхно можне. Навіть не знаю, що все можна. Але люди се бої прокляті. Люди бояться прокляті. Я се то не боюю. Я не боюся його. Кто хоче, ад не прокліна. Хто хоче, хай мене проклинає. Я му відповім, як то допадне. Я відповім, як це закінчиться. А я маю много неприятелів. Я маю багато неприятелів. Проч? Чому? Протоже гласам Божі слово вгод і невгод. Бо повідую Боже слово вчасно і невчасно. А протоже мені залежі на спасе людських душі. І мені йдеться про спасіння людських душ. А протоже мені залежі на просазуванні Божих законів. Відстоювання Божих законів. Такий приклад в житті одного святця. Такий приклад життя одного святого. Ніякий чоловік винашер прокляті проти тому святці. Один чоловік посилав прокляття на того святого. Уплně зужив. Цирком був розлючений. Можна піна му текла з уст. Аж піна текла з рота. Скончив. Закінчив. Падл, а біл мертвий. Впав і був мертвий. Сам си викопав гріб. Сам собі викопав гріб. Тому дотичному святці то вубець не обліжує. А тому святому це зовсім не зашкодило. Що се тіче прокляті. Що стосується прокляття. Так, мезі людьми со урчите пропоєні. Між людьми є певні зв'язки. Так доведемо, ми маємо мобілі, а можемо се контактувати з різними людьми. Наприклад, маємо мобільні телефони і можемо контактувати з різними людьми. Чили є учитий контакт і мезі чоловіком, який не проклина, а мезі мною. Також є контакт між людиною, яка мене проклинає, і між мною. Але те є тарі одна віц. Але тут є одна річ. Єстиже я докажу відпущити. Якщо я зумію простити, так споєнні є перерушено. То зв'язок перерваний. Чили тен, кто несет інформації а виконава прокляті, є дух зла, той, хто демон. Несе інформацію і прокляття, це дух зла, демон. Чи туто шпинаву праці прокляті не кона Бог, але демоні. Цю брудну працю прокляття не чинить Бог, але демони. А вони йому конати єном на тих людях, кежі просто се отевірає прокляті. І вони можуть робити це лише проти тих людей, які відкриваються на це прокляття. Тен, хто доведе відпущити, той, хто зуміє прощати, на нього прокляття не функує. На нього прокляття не діє. Демон прийде, а вратиться на спадок. Демон прийде і повернеться назад. Як бумеранг. Як бумеранг. А виконає то на тому, хто то прокляття винашив. І вчинить свою місію на тому, хто то прокляття посилав. Před dvěma dny měl americký psycholog přednášku ve Lvově. Dva dny tomu amerikánský psycholog měl lekci u Lvově. Jak se má manipulovat s lidmi? Jak manipulovat s lidmi? Ano. Je psychologie evangelia. Tak je psychologie evangelia. Která vnáší harmonii.
яка вносить гармонію. А є хіба, що ми її не знаємо, а не реалізуємо. І це помилка, що ми не знаємо і не реалізуємо цього. А є психологія того злого. А є психологія злого. Інтриг, подводу, а маніпуляція. Інтриг, обману та маніпуляції. Чоловік, покуд зна сам себе, зна околі. Якщо знаю себе, то довкілля. Чесно доведу урчити, як чоловік мислить в урчитих ситуаціях. То точно вмію визначити, як людина думає в певних ситуаціях. Але якщо я буду зневуживати ті законітості. А якщо я буду зловживати закономірності? Ке злу. Для зла. Я буду складати учти перед Богом. Ти буду здавати звіт перед Богом. А таке перед людьми, яким сам ублížil. І перед людьми, яких я скривдив. Єже тіто так звані психологове. Але ці так звані психологи. Це служебниці дьяволові. Слуги диявола. Вони се научі маніпуляції. Навчаться маніпуляції. Ктере ведов в конечній фазі аж к автогеноциді людства. Яка кінцева фаза веде до автогеноциду людства? Хто поужива, а хто шири ті злочини крадені дітей? Хто поширює злочини викрадання дітей? А просазування те деморалізація скрізь ту гендер збоченост. І просування деморалізації через гендер збоченість. То сон так звані науковці. Так звані науковці? То сон подводниці. А це є обманщики. Так звані психологи. Так звані психологи. Мнозі з них сон педофілове, гомосексуалове а скутечне злочинці горші, ніж був Гітлер. Багато з них є педофілами, гомосексуалістами і злочинцями. Падаємо на задки перед психологом. А всі падаємо перед ними, психологи. Тен чоловік се научив ніяких злочинних метод, керими шкоді людству і другим, а ще з того збіра славу. Людина навчиться злочинних методів, які приносять шкоду людству і ще й збирає з цього славу. Падаємо на задки. А ми падаємо перед ним. Адоруємо їм. І адоруємо. Сналопі. Які ми немудрі. Істий князь конал місії в Відні. Один священник, роблячи місії у Відні. Міняв сім преднашку отпущені. Розповідає він, я мав науку про прощення. В Відні то було. Це було у Відні. Прийшла за мною одна пані. До мене прийшла одна пані. A říká, pane faráři, já bych chtěla, já vám dám peníze na modlení a na mši svatou za mého syna. I kaže, oče, já vám dám hroši na službu Božu, щоб modlili se za mého syna. A říká, jaké máte problémy? A jaký máte problémy? Syn před 10 roky bez důvodu odešel z naší rodiny. Syn 10 roky tomu bez příčiny vyděšel z sem'ji. No a vůbec ani nezatelefonoval. I navíc nezatelefonoval? Nic. Нічого. Мені то вельми зранило. Мене це дуже зранило. Я все си зістила, де он є. Я знаю, де він є. Он працює у віденській поліції. Працює у віденській міліції. Але ані єдно слово, ані єден допис, ніць. Але жодного слова, жодного листа, нічого. А тен князь ріка, ну так, зрені асі мєл дувод, діш одешел. А священник каже, мабуть, мав причину, якщо відійшов. Зрення з тему нічим ублížила. Мабуть, ви його образили. Як мама. Як мама. Можна се з ним маніпулювала ніяк. Може, маніпулювали ним. А уж то не мог видержати. І він же не міг цього витримати. Я не вім, що се стало. Де пак, то ні, що я не. Ні, стала заперечувати. То не ображайте мене. Не ображайте мене. Ріка, ну добре, пані, а так каждопані бісте му мала відпустити. Ну. Добре, пані, але він би мав йому простити. Способив вам болець, так му відпустити. Він би вам завдав біль, то йому простіть. А пані знову опакувала, ну але я главне вам давав ті пеніз, аби сте се за нього молили. Але я даю вам гроші, щоб ви за нього молилися. А він ріка, а я вам праві, що мусите відпустити. Але я кажу, що мусите простити. А брати що докола? І постійно по колу. Уж сам вам, пані, рекав, що маєте робити з Панем Богом. Я ж вам сказав, що маєте робити з Господом Богом. А мати ріка, яке було то казані? Вона прийшла додому, чоловік запитує, яка була проповідь? Але він мовив про відпущенні. Про прощення. А я потім сам з тим казателем мовила. А я потім говорила з тим проповідником. А рікла о нашому синові. І сказала про нашого сина. А що ріка? А що він сказав? Але він пораз опакував нічого, так, що маємо... Вже мав відпустити. Постійно повторяв, що маємо йому простити. Я сам то висвітлювала, що давам пенізи на мші святого за нього. А я пояснив, що даю гроші на службу Божу, щоб він не вернувся. А порад опакувала стійно. А він постійно одне і те саме повторював. Ну а тен її муж рікав, ну так, ти ж рекли, що маємо відпустити.
Так бисьме ми мали відпустити, не? А чоловік каже, якщо кажеш, що мали би простити, то мали би простити, чи не так? Так си клекні, а я таке, а помодлиме се, а відпустиме ми. То станьме на коліна, помолімся і простімо йому. Пане Ježíši, odpusti nám, že jsme ublížili našemu synovi. Господи Ісусе, прости, що ми образили нашого сина. А що одійшов від нас? Що він від нас відійшов? Як ти то молиш? Як ти молишся? Он нам способив болезнь. Це він завдав нам біль. Ну, але ten kněz říká, že my máme prosit za odpuštění. Але священник казав, що ми маємо просити. Так нам, Пане, odpusti. Прости нам, Господи. Наколи є на нашій вині? Наскільки це наша провина? А ми йому таки відпущимо, ніж нас зранив. І ми теж йому прощаємо, що він нам завдав болю. А ти це модли ти. А тепер і ти молися так. Жена ніяк се крутила. Жінка крутилася. А муж їй каже, ну так, рекни, що ти йому відпустиш. Чоловік каже, скажи, що ти йому прощаєш. Бог є тут, а він то слышить. Бог є тут і це чує. Жена се розплакала вельми. Жінка розплакалася. A potom nakonec řekla, tak Pane Ježíš, já mu odpouštím. I nareště kaže, Hospode Jisuse, já jemu proščaju. V tu chvíli, jak to řekla. A v toj moment, jak це сказала. Přesně v tu chvíli zazvonil telefon. Саме в той момент зазвонив телефон. A kdo se ozval? І хто озвався? Мамі, то сем я. Мамо, це я. Можу завтра прийти? Можу завтра прийти. Мама була в шоку. Мама була шокована. Так, так, прийди. Так, прийди. Ježíš říká, že když bratr má něco proti tobě, ty jdi nejprve a smíš se se svým bratrem. Ісус каже, коли брат має щось проти тебе, то ти перший йди примирися з братом. Ви скушали сте то? Чи ви це коли-небудь пробували? Це цікавий закон. Це цікавий закон. Чи це мусі страшно перемогти? Людина мусить страшно перемогти себе. Але поки то учиніме. Але якщо це зробимо, так кожнопадне достанемо світло. То в будь-якому разі дістанемо світло. А той дух, який тримав нас і того другого. І дух, який тримав нас і другого. Скрізь той крок віри відступить. Через той крок віри відійде. А многі неприятелі се стануть великі приятелі. І часто з ворогів стануть великі друзі. Чили той крок ма учинить невинна сторона. Цей крок має зробити невинна сторона. Перший. Перший. Když тобі někdo ublížil, ти урок ten крок. Коли тебе хтось образив, ти зроби той крок. А зіскаєш скушеність. І набудеш досвід. Бог ти укаже твою вину. Бог покаже твою вину. Терол ти згубець не віде. Яку ти зовсім не бачив. Може, справи скритого чоловіка. Може, саме через ту людину. А он... А йому се отеврав таке очі. Але також і їй відкриються очі. Чи та комунікація і то нап'ятті, яке коná ten гріх, який є в нас, ве мені і в тому другому. Ця комунікація і напруга, яку чинить природний гріх в мені і в ближньому. Он є в отроцтві старого чоловіка і я. Він є в рабстві старої людини і я. А ті, ті се... То сон великі конкуренти. А це великі конкуренти. Завість, жарливість, а не все всіх можна. Заздрість, суперництво та все інше. Я завжди říkám, jestliže два люди під сонцем мають витворити єдноту. Якщо дві людини під сонцем мають створити єдність. І дві то були ще манжели. Навіть подружжя. Так, мусі вийти до Христової смерті. Обоє мусять увійти до Христової смерті. Чи мусі реалізувати Христове спорукрижування. Здійснити Христове співроспяття. Не їм відпустити. Не лише простити. Але уплне просто се дати Богу. Цілковито віддатися Богу. А потім се відкриє очі. А потім відкриються очі. Протоже єдине в Христу можемо конати праву єдноту. Бо лише в Христі можемо мати справжню єдність. А єдність. Там платить то заслібені. А там діє та обіцянка. Єстиже два або три се з'єднотні, а о цоколі будуть просити, достануть. Якщо двоє або троє об'єднаються, і за що би не просили, то одержать. Та єднота то не є отазка єном ніякої догоди. Єдність – це не питання до договору. То є отазка єдноти, яка витваржі простор, аби до проблему вийшов самотний Ježíš.
Це питання єдності, яке створює простір, щоб до проблеми війшов сам Ісус. Самозрення потім, покуд просимо за Божі віці. І якщо просимо за Божі речі, так Бог нам є да. Бог дасть нам їх. Нігди гнет. Інколи зразу. Нігди později. Інколи пізніше. А нігди нам да нєцо лепші. А інколи дасть щось ще краще. Вічною є зважні закон. Переважно є особливий закон. Просимо. Просимо. Правий опак. І приходить якраз навпаки. Якоби ціле пекло се проти нам поставило. Наче б ціле пекло проти нас виступило. Потреба терпеливо стати і молитися. Тоді потрібно терпеливо стати і молитись. А потім уплне з іншого конця. А потім цілком з іншого кінця. Все всі наші калкуляції і плани. Попри всі наші підрахунки і плани. Це справа він вирішить. Вся справа вирішиться. Так, як ми того вбець ані не чекали. Так, як ми цього зовсім не очікували. Бог має тисяч можливостей. Бог має тисячу можливостей. Ми не видимо ані за рог. Ми навіть за кутом не бачимо. Кожен з нас би мав бути ангел миру. Кожен з нас мав би бути ангелом примирення. Я си спомінам, де сен се обратив ве свих 15-16 летих. Пригадую, коли я навернувся в 15-16 років. Так сем... Позорував встаги моєї матки зі сусідкою. То я спостерігав над стосунками моєї мами з сусідкою. Вони між собою не мовили аси, ну, 10 або 20 років, не знаю. Вони не говорили між собою 10 чи 20 років. Мій отець а її манжел, так ти були нормальні приятелі. Мій батько і її чоловік були нормальними друзями. Навіть ще ми були родина. Тим більше ми були родиною. Я це то не хапав. А я цього не розумів. Чекаю, як ту маму обельсти? Кажу, як би маму обхитрити? А ту тету ведла таке. І ту тітку поруч також. Так сем вимислив на ній таку святу лест. І я вигадав таку святу пастку. Та тета стала в гумні, а я сем там таке через плоцню мовив. Тітка стояла на городі, я через паркан з нею говорив. Так ми говорили něco. А потім уж просто повідав сам něco позитивного. Я сказав щось позитивне. Що рекла моя мама? Що сказала моя мама? Вона на неї страшно надавала. Вона страшно сварилася на неї. Я сам то слышав. Я це чув. Але потім рекла нам таку 1% добра. Але потім сказала 1% добра. Але зase я на ній надавав. І потім далі сварилася. Я сам взяв той 1%. Я взяв той 1%. А ти сам то те, тетє повідав. І сказав цій тітці. Тета се розважила. Тітка засіяла. А рекла něco позитивного. І сказала щось позитивне про мою маму. Я сам прийшов. Я прийшов. А потім зase мамі сам то ще, ще обалив до далеко більшого позитивного просто ніякої реклами. І так перед мамою це ще прикрасив позитивною рекламою. Мама се розставила. Мама розстала. Зase рекла něco позитивного. Знов склала щось позитивне. А на конець се стали великі приятелі. І не кінець вони стали великими приятельками. Ми маємо бути ангелі миру. І ми маємо бути ангелами примирення. Але ми то діляємо опачні. Але ми робимо це навпаки. Ми слышимо ніякий розговор. Ми чуємо якусь розмову. Між ніхто мовить о нікому другому. Коли хтось говорить про іншого. А ти се це прирекне. Ані не хоче зло. Але ми візьмемо то зло а поставимо його до určitого світла. І тепер проговориться навіть не хотячи зла. А ми візьмемо зло це і поставимо до іншого світу. Нікому то повіме. Комусь це скажемо. Те ніхто тому ще прийде. Хто ще додасть до цього? А донесе то тому. І донесе тій людині. А теть є напруга. І тепер напруга. Списуватель Толстой то ще повідає таким кратким прикладом. Письменник Толстой це ще розповів в такому короткому прикладі. А мужиці. Два мужики. Єдному через паркан перелетіла кура. Одному через паркан перелетіла курка. Он забив, а гонів наспід. Він вбив і кинув назад. Ten druhý, když přišel zase ovce přišla, zabil ho a hodil mu naspět. A toj druhý, když přišla vývce, zabil i kynul naspět. Ten mu zabil koně. Toj ubil koně.
Ten потім йому підпалив хату. Той підпалив хату. А той йому таке підпалив хату. І той другому підпалив хату. А потім скочили обидва на Сибіжі. А потім обоє кінчили в Сибірі. Аби схладили свою голову. Щоб прохолодити свою голову. Але так є то з нами. А так є і з нами. Та нинішнє ве старе законі око за око, зуб за зуб. Ще в старому законі око за око, зуб за зуб. Старий чоловік має за один зуб всіхні зуби. Бо стара людина має закон за один зуб всі зуби. Чи тарі є, тарі нині ані справедливість. Тут навіть не є справедливість. А не вовець відпущення. А тим більше прощення. Чи що то в нас є? Що це в нас є? Гнів, ненависть. Гнів і ненависть. Ти ж ти не відпустиш, ані тобі не буде відпущено. Коли ти не простиш, і тобі не простять. Чи то, що ми мусимо другим відпущити. Те, що можемо прощати. Те про нас шансе. Це для нас шанс. Аби Бог відпустив нам. Що Бог простив нам. А чек си увідомі конкретні гріхи. І усвідомить людина конкретні гріхи. А рекне, Боже, відпусть тому чоловіку, а відпусть таке мені. І скаже, Боже, прости тій людині, але також і мені. А прийде покой. І прийде мир. Вискоши його. Спробуй це. То можеш скоушити кожен день. Це можеш пробувати щодня. То є навод Евангелія. Це є інструкція з Євангелії. То є молитва Отче наше. А це є молитва Отче наш. Отпусти нам наші вини. Прости нам наші провини. Мені і тому братові. Мені і братові. Або отпусти нам. Прости нам. Яко я відпущую. Як я прощаю. Відпущення Ісус здоразнює не в молитві Отче наш, але і при укрижуванні. На прощення Ісус наголошує не тільки в молитві «Отче наш», але і під час розп'яття. Учи тенто конкретний крок, візьми папір. Зроби цей конкретний крок, візьми папір. На одну сторону напиш імена тих, котрим ти си в житті ублížив. З одного боку напиши імена тих людей, яких ти в житті скривдив. На другу сторону напиш імена тих, котрі тобі ублížили в житті. З другого боку напиши імена тих, які скривдили тебе в житті. Пройди си обдобі предшкільного віку, школьний вік, доспівані, зралий вік, аж до днешнього дня. Пройди період дошкільного віку, школи, юності, зрілості і аж до сьогодні. Найперше прос, аби Бог відпустив тобі, кому ти си в житті ублížив. Найперше проси Бога, щоб простив тобі те, коли ти когось в житті скривдив. Родичі, сорозенці, сполужаці. Батьків, братів, сестер, однокласників. Потім в молитві відомо перед Богом відпусти конкретним людям, їхні імена прочтеш, найлепше перед двома свідками. Потім в молитві свідомо перед Богом прости конкретним людям, імена яких прочитаєш, найкраще перед двома свідками. Бог і твої гріхи відпусти, а дай ті покой. Тоді Бог простить тобі і твої гріхи, і дасть тобі мир. При якій příležitosti можеш заслати погляд тим, котрі ті ублížили на знак твого відпущення. При якій знагоді можеш вислати листівку тим, які тебе скривдили на знак того, що ти їм прощаєш. У кого внімаєш, що є треба, аби спожадав о відпущенні, так то учинь таке. Якщо усвідомиш, що треба когось просити про прощення, то це також зроби.